На годиннику 13:30 ви дивитесь інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. У Шепетівці поступово відновлюють роботу 4 котелень, які подають тепло до осель містян. Про це заявив заступник голови правління ПрАТ «Шепетівгогаз» Анатолій Прищук. За його словами, товариство з обмеженою відповідальністю «Шепетівка Енергоінвест» сьогодні зупинило роботу котельні через відсутність номінації на газ. Чи дійсно в місті зупинили 4 котельні через відсутність? А що, яка зараз ситуація? Там ведуться якісь переговори чи що? Да, ведуться переговори. Ну, я там точно все не знаю. Наш голова правління поїхав до губернатора в області. Зараз вони в Хмельницькому. Що там вирішать, я поки не знаю. А скільки всього котелень в Шепетівці, ще скажіть? 17. Я зрозумію. І це от питання вирішується по цих 4, так? Ні, рішається по всім, але перекривались ті, що ми могли. Тут або всі, або нічого, вони там толку від цього нема. Зараз поки котельничі запускаються, будуть вони працювати. Нагадаю, 14 листопада в Шепетівці відбулося народне дорадче віче, на якому міський голова Михайло Полудюк зустрічався із жителями Шепетівки та пояснював ситуацію з газу та теплопостачанням. За його словами, всі 17 котелень Шепетівки почали подавати тепло в оселі містян, а знижувати тиск газу в газорозподільній мережі міста не будуть. Сьогодні близько 9 ранку на вулиці Кам'янецькій, що у Хмельницькому, сталася дорожньо-транспортна пригода. Пасажирський автобус, який курсує за маршрутом номер 22, не розминувся з легковиком. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. За його словами, ніхто з водіїв та пасажирів автобуса не травмувався. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини ДТП. Через аварію на вулиці Кам'янецькій рух транспорту був ускладнений, тролейбуси тимчасово не курсували. Наразі заторів у середмісті Хмельницького немає. Створити одне комунальне підприємство, об'єднавши 4 міські поліклініки та лікувально-діагностичний центр, що у мікрорайоні Гречани, готується у обласному центрі. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, це медична реформа другої ланки. Йдеться про заклади охорони здоров'я, які надають вторинну спеціалізовану амбулаторну медичну допомогу вузьких спеціалістів. Детальніше Тетяна Ворожцова. Першу, другу, третю і четверту поліклініки об'єднають в один Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. Перетворюється в комунальні підприємства і наша міська дитяча лікарня, тому що в складі є дитяча поліклініка. Тут буде перетворюватись в комунальне підприємство наш міський перинатальний центр, тому що в його склад входить жіноча консультація, яка надає амбулаторну допомогу. Перетворюється в комунальне підприємство наша стоматологічна поліклініка і перетворюються всі поліклініки плюс лікувально-діагностичний центр, колишня вузлова лікарня, в комунальне підприємство, але шляхом злиття об'єднання в одне комунальне підприємство. Штатна структура залишиться без змін. Планується скоротити частину фінансового сектору. І в нас буде один лікувально-діагностичний чи консультативно-діагностичний центр. Будуть, я так розумію, 4 філії, які будуть виконувати ту саму роботу, яка була до цього. Можна буде придбати якусь більш якісну, вартісну апаратуру, не розпорошувати на 4 поліклініки, а можна буде для всіх мешканців міста Хмельницького. Потім кадровий ресурс можна буде також використати більш якісно. Якщо в якійсь поліклініки не буде спеціаліста, то можна буде провести ротацію. За словами головного лікаря 4-ї поліклініки Вікторії Конець, зі змінами обслуговування для пацієнтів зникне територіальне розмежування. Пацієнт зможе в свій розсуд звернутися до вузького спеціаліста будь-якому закладі другого рівня нашого міста. Тобто, якщо він проживає на молодіжній, не обов'язково він має звертатися до уролога, невропатолога чи іншого спеціаліста в 4-й поліклініці, він буде мати можливість звертатися до лікаря 1-ї, 2-ї, 3-ї поліклініки, тобто до того, кому він довіряє. Реформа стосується і Хмельницького перинатального центру. Він також стане комунальним підприємством. Фінансування буде йти за пацієнтом, буде підключена Національна служба здоров'я до фінансування. Це будуть немалі кошти, які нададуть можливість нам в повній мірі використати нашу матеріальну базу для того, щоб ми надавали ще більше допомоги нашим пацієнтам, як зі сторони акушерства, неонатології, так і гінекологічним хворим. Головний лікар Хмельницького перинатального центру Андрій Ропотан каже, за реформи кадровий резерв буде збережений. Якщо ми почнемо кромсати
і звільняти, і вважати тільки гроші, а не вважати людський потенціал, людський резерв. Це буде неправильно. За словами керівника експертної групи з питань реформування системи охорони здоров'я, директору медичних послуг Міністерства охорони здоров'я України Тетяни Орабіної, другий етап реформи, коли об'єднують поліклініки в єдиний заклад, реалізується за принципами, які впровадили у провинції, створюючи амбулаторії. Ми чітко розуміємо, яке важливе питання комп'ютеризація закладів. І я вважаю, що це насправді буде певний прорив, надасть можливість лікарю більш короткий проміжок часу надавати фахову компетентну допомогу пацієнтам. І це дасть змогу реалізувати в повній мірі принцип той, який ми запровадили на первинці, коли в нас пацієнт не має певної прив'язки до певного медичного закладу. Він має можливість, буде мати можливість отримувати фахову допомогу кожній точці нашої країни. За словами Бориса Ткача, об'єднання планують завершити навесні 2019 року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини, Поділля, Центр. Сьогодні завершується голосування за проекти від громадськості в рамках бюджету участі. Про це повідомила начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. За її словами, на комісію у Хмельницькій міськраді із 102 поданих проєктів відібрали 28. Нагадаю, голосування розпочалося 2 тижні тому, 8 листопада. Взагалі, сама програма «Бюджет участі» передбачає залучення громадськості до розподілу частини бюджетних коштів в ті сфери життєдіяльності міста, де громада бачить найбільш такі проблемні питання або можливості розвитку. Тому ми в цьому році виділили 2 мільйони гривень з міського бюджету для того, щоб дійсно впровадити такі проекти у життя. Близько сотні учасниць сьогодні розпочали дводенні змагання зі спортивної гімнастики в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Головний суддя змагань Тетяна Довжук повідомляє, приїхали спортсменки з Черкас, Тернополя та Рівного. Ми проводимо чемпіонат відкритий города. Ми проводимо відкритий чемпіонат міста Хмельницького. На наші змагання заявилося близько 100 учасниць. Хмельничанок є 50. Приїхали дівчатка з міста Черкаси, Рівне і Тернопіль. Учасниці виконують 4 вправи. За словами Тетяни Довжук, вимоги до гімнастів із кожним олімпійським циклом посилюються. З кожним олімпійським циклом програма змінюється, змінюються правила змагань. Кожного розряду вони свої. В кожному розряді вони мають свою специфіку. Є спецвимоги, які ми маємо виконувати. Їх було 5, тепер 4. Спортсмени мають свою складність набирати за рахунок елементів, зв'язок, акробатичних, стрибкових. Так працює весь світ. Акробатичних, прыжкових. Ну так працює весь світ. Директор Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Анатолій Федосієв каже, у залах спортивної гімнастики за державну субвенцію та гроші з обласного бюджету повністю оновили спортивні снаряди. Тому тепер у Хмельницькому можуть проводити змагання всеукраїнського та міжнародного рівнів. В цьому році дали нам можливість повністю замінити спортивне обладнання в наших гімнастичних залах. Більше 3,5 мільйонів гривень, які ми змогли закупити, це нове обладнання. На жаль, воно виготовляється в країнах Європи. Тепер ми дійсно зможемо приймати спортсменів не тільки з нашої області, а з усієї країни і проводити міжнародні змагання. Тому що сьогодні наш зал став одним з найкращих залів в Україні. Змагатимуться спортсменки протягом 2 днів. Остання інформація випуску. На все добре.